Один український військовий поранений минулої доби в зоні АТО. Так званого хлібного перемир'я на час збирання врожаю немає. Російські окупанти 23 рази обстрілювали позиції українських військових. Поблизу Павлополя ворог застосовував гранатомети. Зі стрілецької зброї найманці відкривали вогонь в районі Кам'янки, що під Авдіївкою. Стріляли зі 72-мм мінометів. З БМП гатили біля Зайцевого, а в районі Верхньоторецького працював снайпер. Неподалік Новозванівки бандити застосовували протитанкові ракетні комплекси та озброєння БМП. Поблизу Новоолександрівки – великокаліберні кулемети, а по захисниках Попасної – незаконні збройні формування відкривали вогонь зі стрілецької зброї.